Новий директор відкрив двері департаменту екології 5 місяців тому. Тоді й виникли проблеми, розповідає Інна. Апогеєм став нещодавній випадок. Жінка готувала черговий висновок про діяльність одного з підприємств. Перевірила документи згідно з усіма нормами закону і передала на затвердження директору департаменту. За словами жінки, тиждень папери лежали у керівника в столі, а потім він знайшов там помилки. Коли він мені висказав перші свої 8 замечань, я відмовилась. Это влекло к тому, что я должна была выдать этому предприятию негативный высновок. Когда я отказалась написать эти все зауважения, значит, он обложил меня матом, опять пугал увольнением и довел меня, собственно говоря, до первого гипертонического кризиса. Дома я вызвала скорую помощь, мне было плохо, у меня повысилось давление. Після перепалки в кабінеті керівника Інна, за її словами, пролежала у лікарні більше тижня. За цей час у неї забрали всю документацію за 3 роки роботи. Однак сам директор департаменту факт скандалу заперечує. Ще раз хочу сказати, значить, відносно мене зараз проводиться службове розслідування, по результатах службового розслідування я готовий буду з вами спілкуватися. То, що нецензурні слова вживалися і це не відповідає дійсності, я спілкувався з нею у присутності своїх заступників, тобто це не відповідає дійсності. По результатах службового розслідування, давайте, я не хочу собі давати якусь правову оцінку, я привик завжди діяти законно. А от деякі працівники департаменту з Інною солідарні. Кажуть, з приходом нового керівника жодної екологічної проблеми в області не вирішили, ще й нові з'явилися. Цей Рибинчук, де він взявся, приходить, я кажу, як ви прийшли, в області зразу виникає, бо немає, зразу виникає шостка, знаєте, екологічна катастрофа із пестицидами, потім зрив на хімпромі, потім наша річка Псел, уже віце-прем'єр звернув увагу, що неочищені стоки попадають у Псел. Інна не єдина, хто не може вжитися з паном Рибинчуком. Наголошує, після приходу нового керманича на посаду, 2 працівники одразу написали заяви на звільнення, 5 пішли за власним бажанням. Про це пан Рибинчук почув від нас і, за його словами, вперше. Ніяких заяв не було, тобто і це все не відповідає дійсності. Наразі в обласній адміністрації працює комісія, яка повинна визначити, чи перевищив таки свої повноваження пан Рибинчук. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.